Пане Михайле, ну що, посилять заходи безпеки? По-перше, питання відразу, це значить повернуть блокпости в Київ, чи не повернуть, тому що від цього залежиться, відповідно, як люди будуть добиратися на роботу з роботи, чи треба їм більше часу на це все. А по-друге, активізація ракетних обстрілів і ризик проникнення диверсійних груп. Якщо посилюють заходи безпеки, а ми говоримо з вами про те, що українці завжди мають бути готовими до чергових ракетних атак і так далі, тому що це Росія, і вона поки що існує. Але якщо посилюють, значить, може бути щось таке, чого ми ще не бачили день тому, два тому, тиждень тому, рік тому і так далі? Ми з вами скільки вже у війні знаходимося 2 роки? Я взагалі не розумію цих конструкцій. Ми будемо щось посилювати. Так ви для цього і створені військові адміністративні, військово-цивільні адміністрації, для того, щоб ефективно моніторити все, що відбувається, і приймати ті чи інші логістичні рішення. Не обов'язково ж про це постійно говорити. Ну, тобто, ми будемо посилювати захист від ракетних обстрілів. Ну, очевидно, що Росія сьогодні використовує там надзвук, балістику використовує. Але як ви будете посилювати? Це ж якраз такі протиракетні системи займаються. То це, про що президент України постійно говорить, що ми з різними партнерами говоримо про необхідність додатково надати Україні спроможності протиракетні. Тобто, що будете робити? То більше говорити про це чи що? Я не зовсім розумію оцих таких, знаєте, інформаційних програм. А давайте заявимо про те, що ми будемо посилювати протиракетні заходи. Добре. Про це будуть повітряні сили говорити. Це перше. Друге, щодо ДРГ. Знову ж таки, якщо ви будете це відпрацьовувати, і на мій погляд, сьогодні з цим дуже ефективно працює Служба безпеки України, яка, ще раз підкреслюю, ефективно працює і по прикордонню Сумська області, Чернігівська область і так далі. І безумовно, фахівці Служби безпеки України точно розуміють, як треба контрпрацювати з потенційними ДРГ і так далі. Ну, тобто, для чого психологічно виходити і казати, дивіться, буде суттєве збільшення ДРГ у місті Києві, бійтесь всі, ховайтесь всі і так далі. В чому сенс таких заяв? Ну, якщо ви хочете щось робити, безумовно, треба проводити засідання, накидувати логістичний план, відповідні служби мають цим займатися і так далі. Але це внутрішні розпорядні документи. Тобто, що треба очікувати після таких заяв від людей? Вони мають як? Ми мобілізовані, ми будемо більше проводити часу в бомбосховищі. Чи ми мобілізовані будемо там народні дружини виводити на вулиці? Що має дати ця інформація громадянам? Чи ви, наприклад, могли б сказати так, ми провели засідання, оцінили всі ризики, ми в координації з протиповітряними силами, ну, з повітряними силами для того, щоб чітко усвідомлювати, яка кількість атак. Можливо, ми розуміємо, що все це під контролем з точки зору, знову ж таки, систем тих же Петріот. Друге, ми в координації з силовими структурами поліція, Нацгвардія і СБУ щодо профілактики відповідної. Все супер, все розуміємо, що Росія перейшла в радикальну риторику. Ми ж бачимо це посилення риторики, да? Вони там говорять, що вже не СВО, а війна, що вони будуть повністю знищувати Україну, давайте просто всіх вбивати там і так далі. Але ми розуміємо, що це пропагандистські наративи, які вони використовують, знову ж таки, для психоемоційного впливу на Україну. І тоді в мене відповідне питання. Ну, навіщо говорити, що все буде вкрай погано? Дивіться, що я сьогодні бачу в нашому медіапросторі все більше і більше. Росія проводить додаткові мобілізації, вона накопичить там 300 тисяч і піде захоплювати Харків. Точно піде? Точно накопичить 300 тисяч? Точно знайде амуніцію для них? Чи сьогодні вона так само проводить мобілізації, пробує докомплектувати свої бригади, ну чи там не бригади, а дивізії, і продовжувати оцей кількісний тиск по лінії фронту? Ну це перше. Друге, у Росії є просто суперзброя, циркони, все, нам кінець і так далі. Точно кінець? Ну точно їх не збиває той же Петріот? Ну просто от радикалізація негативних інформаційних повідомлень. Навіщо? Щоб що? Задаю зустрічне питання. Як ви оцінюєте, от оці всі такі заяви, тут все буде дуже погано, але ми будемо з цим працювати. Що треба викликати у відповідь на такі заяви? Ну, бачите, в розпорядженні написано, відповідним структурам наказали дати постійний доступ до укриттів, а що він був не постійний, у мене зустрічне питання, і до пунктів незламності. Ну, окей, питання в іншому. Я про друге. Ви ж уповноважені це робити, правильно? Ну, ви уповноважені це робити. Навіщо про це обов'язково треба сказати? Ну, тобто вийти і сказати, ми надали розпорядження, яке вже є в наших повноваженнях, щоб ми його надали.
Ну, давайте ви будете говорити, ми надали розпорядження включити нам опалення чи включити нам світло. Ну це ж точно треба обов'язково про це повідомити якомога більшій кількості людей. Мені здається, що треба бути компетентним навіть в тому, що ти говориш і як ти говориш. Це дуже важливо. Ви дійсно маєте проводити відповідні засідання, там відповідні мають бути розпорядження, а після цього ви маєте сказати, проаналізували, відмоніторили, відповідні служби отримали необхідні розпорядження і все ми тримаємо під контролем. Чому? Тому що психоемоційний стан – це також дуже важливо на сьогоднішній день. Якщо підсумувати, окрім того, що це повідомлення є в інформаційному полі, і ми з вами його зараз обговорюємо, є якісь ознаки, які вказують на те, що Росія посилить ще більше тиск на Україну або обстріл України? Три речі. Росія дійсно посилює обстріли ракетні. Ми ж бачимо, що ночі вони це роблять, ну навіть днем роблять. В день роблять, і очевидно, що в них є певна там накопичений обсяг ракет, відповідних ракет, підкреслюється нацпок, перш за все, і балістика, тому що крилаті ракети вони використовують сьогодні в зовсім іншій кількості, ніж, наприклад, минулого року, там 20-30 ракет крилатих, на відміну від минулого року, коли ми використовували 100-120 ракет крилатих. І так далі. Дрони, кількість дронів, вона така сама, вони щоночі використовують там від 20 до 40 дронів, ну, тобто атакуючи шахедами всю територію України. Так, є певна ескалація щодо риторики, я про це сказав, є певні погрози, є певне збільшення атаки саме на критичну цивільну інфраструктуру, ми ж бачимо це по Харкову, ми бачимо, що вони використовують вже навіть керовані авіаційні бомби по цивільній інфраструктурі і так далі. Тобто певна ескалація є, але знову ж таки, ми ж 2 роки у війні, зрозуміло, як цьому треба протидіяти, що треба робити, які розпорядження і так далі. Мені б хотілося, щоб ми все ж таки поважали і психоемоційний стан своєї країни і говорили відповідно, не просто констатували, що щось буде робити Росія, а констатували, що буде робити Україна з точки зору протидії. От ви відповідно правильно говорите. Якщо ви сказали, що будемо підсилювати заходи, то треба було б сказати, які саме заходи будуть. Додаткові блокпости заради того на таких-то напрямках. Додаткові ще опції, наприклад, якісь там і так далі. Оце було правильно. Але якщо ви просто говорите, то що вони збільшать кількість ДРГ, ну це ж не, знову ж таки, ще раз, робота по диверсійним групам, це ж не робота цивільного населення, правильно? Це робота спеціальних уповноважених силових структур. Ну відповідно, вони мають сказати, ми з цим працюємо, точно розуміємо, що буде відбуватися і так далі. Чи може бути це пов'язано з інцидентами на Росії, з інцидентами в кроку Сітіхолі, тому що напередодні з'явилося повідомлення або ж фотографії Парижа, Лондона, Мадрида і Рима, де Іділ сказав про те, що або ж натякнув на те, що хто буде наступним типу містом, де вони вчинять теракт. Тут якби варто поточнити, що ми дуже сумніваємося, що слід веде саме до Іділа, а не вся справа рук Москви і виключно Москви. Тим не менше, чи може це бути пов'язано з цими терористичними діями і, відповідно, чи можуть вони поширитися до України? Давайте так, я вважаю, що це дійсно справа рук ІГІЛ, ну, тобто ісламської держави. Інша річ в тому, що російські силові структури хотіли використати, ну, вони якби вже використовують на свою користь цей теракт, тобто вони для того, щоб замаскувати свою недієздатність, непрофесійність, некомпетентність, тому що вони не займалися превенцією, вони не займалися агентурною розвідкою в цих структурах, да, і іділівських структурах, вони не займаються аналізом того, що відбувається на території Росії, що відбувається в мігрантському середовищі. Для цього, щоб це замаскувати, вони далі використовують для нагнітання антиукраїнської істерики сам цей теракт. Це не дуже вдається, це очевидно, тому що доводити, знаєте, дивіться, ми затримали громадян Російської Федерації, які вчора були громадянами Таджикистану, ми затримали виконавців, ми відповідно розуміємо, в яких державах вони там знаходились до початку теракту, ми якби маємо дані від розвідок інших країн щодо збільшення ризиків, які сьогодні генерує саме цей вілаят Хорасан, ну, тобто підрозділ Іділу і так далі, але все рівно ми вважаємо, що тут Україна присутня. Ну, це абсолютна маячня, і очевидно, що це непогано, що вони так продовжують говорити, тому що це повністю обнулило ці симпатії, які виникли, ну, чи там співчуття, яке виникло саме під час теракту, ну, після скоєння теракту і так далі, з боку навіть країн проукраїнської коаліції. Але сьогодні ці країни також розуміють, що це неадекватна країна, абсолютно просто якась маячньова країна, вибачте за це слово, і так далі. Тому
З одного боку, це і дім точно. І тому, дивіться, сьогодні, наприклад, соціологія показує, що у Франції дуже сильно бояться терактів. 7 з 10 балів відчуття у суспільства, що такі теракти можуть статись. І, безумовно, ІДІЛ, якщо він почав цю програму, програму тероризування, скажімо так, різних країн, він її продовжить. В цьому мене сумнівів немає, тому що для глобального тероризму це важливо. Якщо ти вже почав, то треба буде підвищувати свою вагу, свій вплив на політичний глобальний процес. І ІДІЛ хоче, знову ж таки, піднятися там на перші щаблі рейтингу терористів. Так? І вони можуть атакувати. Знову ж таки, дивіться, Російська Федерація, яка сьогодні атакує Україну і масштабно руйнує глобальну систему безпеки, ну, тобто вона обнуляє міжнародне право, обнуляє безпекові контури і терористичні методи використовує у війні проти України, знову ж таки, атака крилатими ракетами і так далі, це дає надію таким, як ІДІЛ, що зараз це можна використовувати, ці способи ведення війни, чи там способи атаки цивільного населення. І дійсно такі настрої, панічні настрої, суттєво зростають в інших країнах. Чи буде Україна мішенью? Може бути Україна мішенью, тільки ми з вами вже є мішень для російських терористичних атак щодня. І Росія буде продовжувати тероризувати наше населення цивільне. Чому? Тому що сьогодні Росія абсолютно точно розуміє, що по лінії фронту нічого не вдається, навіть попри використання величезної кількості тих же КАМів. І тому вони абсолютно точно тероризують цивільне населення. Перш за все, у прикордонних населених пунктах навіть вони відверто говорять, що треба мільйони місто Харків просто знищувати. До речі, давайте я зафіксую, ми про це не говоримо. Подивіться, в 2014-му вони зайшли, створили собі там ці плацдарми для наступної атаки, масштабної атаки на Україну. І що вони говорили? Вони говорили, що в Україні, особливо в Східній Україні, всі чекають на Росію. Ми як тільки почнемо якусь операцію, всі до нас доєднаються, тому що це наші громадяни потенційно, ми всіх будемо забирати. І що сьогодні? Сьогодні вони відкинули всі ці пропагандистські закиди про те, що якщо ми зайдемо, то всі до нас доєднаються, будуть з квітами зустрічати. Сьогодні вони відверто просто, дивіться, мільйони місто знищують кавами. Ну просто відверто, квартали, житлові квартали. Це просто нонсенс. І всі роблять вигляд, дивіться, в Кропосіті був теракт. Тоді питання, 14 багатоповерхівок вчора у Харкові, це що? Ну це війна, це конвенційна війна військових проти військових на полі бою, правильно? Ми ж так маємо назвати, тобто Кропосіті, яка трагедія, як це? Ну це ж теракт, глобальний тероризм. А що таке 14 житлових кварталів у Харкові? Свідоме знищення КАБом саме цивільного населення, це і є теракт. І тому, безумовно, ми з вами під тиском терористичних атак Російської Федерації. Безумовно, Росія буде пробувати психоемоційно на нас впливати, збільшити кількість цих атак. Безумовно, треба з нашими партнерами все ж таки прийти до консолідованої думки про те, що небо треба дозакрити, а для цього треба 5, 6, 7 додаткових систем Петріот. Чому саме Петріот? Тому що саме Петріот працює по балістиці і по надзвуку. Інші, на жаль, системи працюють по крилатим ракетам і шахедам. І безумовно, треба усвідомити, що поки Росія буде вести такого типу війну з терористичним компонентом, інші терористичні організації будуть суттєво нарощувати свої впливи на інші регіони. Той же ІДІЛ буде атакувати, мені здається, це очевидно, вже буде атакувати різні країни. Я чому сказала, що за ІДІЛ, що ми розуміємо, хто стоїть за цим завданням, тому що хто виконував, зрозуміло, а хто замовляв, мені здається, теж більш-менш тут все зрозуміло, тому що дуже багато співпадінь, зрозумієте. Якось такся сталося, що дуже зручно складається ситуація для Владіміра Путіна, який зараз може вільно ходити, казати, давайте об'єднаємося разом в боротьбі з тероризмом. Тепер Росія, виявляється, вже не країна-терорист, а вона вже жертва агресії, тому що Франція і Чилі матч розпочинається з хвилини мовчання за загиблими в теракті. Канцелярія прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху виражає теж свої соболезнування родним і близьким. Тоді от про Харків, тоді що це? Це не теракт? Чому тоді кожного дня ми не чуємо цих соболезнувань в адрес України? Можна сказати, що так могло б бути, щоб Росії співчували і продовжували, і говорили, що ця країна не є вже агресором, а є жертвою, треба разом з нею боротися з глобальним тероризмом. Ні. Ще раз підкреслюю, ця неадекватність, недолугість Путіна, а я думаю, що нарешті вже всі очевидно розуміють, що це інтелектуально дуже слабка людина.
Ну, тобто це ж зрозуміло. Дивіться, які він там аргументи наводить завжди, як він говорить, які слова використовує і так далі. І оця, скажімо так, схибленість на... збочена схибленість на антиукраїнстві, да? Ну, тобто ця сверхценна ідея, що за всім стоять українці, вона абсолютно точно обнулила всі ці наміри підтримати Україну, Росію і перевести її з категорії з агресора в категорію жертви. Це вони вбили, от всі ці заяви Путіна, Патрушева, Бортнікова, Бастрикіна і так далі, тут точно Україна. Всі говорять, ні, взагалі Україна там і поряд навіть немає, взагалі немає, це ж ваші громадяни і так далі. Але оця наполегливість, з якою вони оцю свою недолугість реалізовували в публічному просторі, повністю обнулила, і сьогодні всі, я маю на увазі, демократичні країни чітко усвідомлюють, що Росія – це є неадекватною країною. По-перше, вони неправильно трактують теракт, наслідки цього теракту, і це буде... знову ж таки, вести до збільшення терористичних загроз. Не тільки на території Росії, зрозуміло, а й на інших територіях. Друга складова. Росія обнулила остаточно оцей міф про те, що силова структура ФСБ щось контролює з точки зору превенції на внутрішньому ринку. Ні, вони можуть працювати по одиноким пікетам, ні, твайні, але вони точно не можуть працювати агентурно, розвідувательно в цих мережах, які там готові скоювати ті чи інші теракти. Це друге, це дуже важливо. Третя складова. Вони остаточно обнулили міф про певну залишкову адекватність Путіна чи когось в його оточенні. Да? Ну, тобто всі ці Патрушев – це абсолютні українофоби, і зрозуміло, що ніяких домовленостей про те, щоб цю війну якось там залагодити за столом переговорів, ну точно вже мало в кого є. Ну тільки Шрёдер сьогодні знову вийшов, сказав, дивіться, я там багато років утримував Росію гроші, тому певно я зможу домовитись з Путіним про переговорний процес. Ну точно, ти ж в нього отримував гроші. Безумовно, ми ж тобі маємо повірити, що ти настільки будеш посередником нейтральним, що точно домовишся в інтересах України, а не в інтересах того, хто тобі платив десятиріччями гроші. І так далі. Четверта складова. Ну, безумовно, очевидно, що цей теракт, він все рівно викликає питання на внутрішньому ринку в Росії. А що ж це за силовики? А що ж це за справи такі? Да? І вони приведуть до певних внутрішніх конфліктів серед силовиків Росії. Ну, тобто, когось там спробують зняти, на когось перекласти внутрішню провину і тому подібне. І це все непогано для нас. Ну, дивіться, Росія остаточно вбила свою репутацію, яка залишкова, для нас вона взагалі не існувала, але залишковою була для деяких там політичних партій чи політичних лідерів європейських країн. Сьогодні все. Крапка. Немає Росії, немає ніяких спроможностей про щось домовитись з Росією, немає Путіна, який взагалі є адекватною людиною, немає Патрушева. Навпаки, є отака абсолютно чітке політбюро, яке має зникнути геть з мапи, політичної мапи світу. Ще мені дуже цікаво, як так, знаєте, в Волгограді в ефірі місцевого ТВ зачитали імена людей, приносивших цвіти к пам'ятнику жертвам політичних репресій в пам'яті об Олексії Навальному. І ти розумієш, що камери стоять через кожний метр, тому вони мають обличчя всіх, розпізнають всіх, а значить прізвища всіх у них там є. А що стосується інциденту в Кроку Сіті-Холі, то ще й досі продовжують затримувати, хто кому здавав квартиру, перепродавав автомобіль, батьків того, хто той автомобіль винайшов, і так далі, і так далі, і так далі. Ти розумієш, що десь тут точно є якісь певні нестиковочки? Камери взагалі не дають зображення того, що відбувалось. Це зрозуміло, що це нонсенс. Далі, друга складова, дуже важлива. Для внутрішнього ринку навіть це не продаваєма теорія. Да? Ну, що за цим стоять якісь українці і так далі, і тому подібне. Так, пропаганда буде це накручувати, там говорити, але це і є десакралізація самих себе. Ну, тобто вони, коли на очевидні речі говорять, що це біле, да, навіть для внутрішнього ринку, який перенасичений антиукраїнством як таким, то навіть це буде вбивати оце антиукраїнство. Ну, тобто люди принаймні, вони не будуть публічно про це говорити, але принаймні вони будуть казати, що це, ну, якесь дикунство. Да. Дивіться, Блумберг дав непоганий текст про те, що навіть в найближчому оточенні Путіна практично ніхто не вірить в якийсь там український слід. Але це не означає, що вони не продовжують про це говорити. Ну і, звісно ж, вся ця історія з тим, що
таджикська діаспора закликає, значить, не ходити по вечорам і, в принципі, наскільки це можливо, покинути територію Росії. Киргизстан казав про те, що краще би їхнім громадянам теж зараз до Росії не соватися. Ми бачимо, знову ж таки, не можна сказати, що цього раніше не було, але зараз доволі відчутне ось це загострення, знову ж таки, між русскими і нерусскими, як вони її називають. Звісно, в України питання завжди тільки одне. Це може нам якось допомогти розхитати ситуацію всередині Росії? Чи загалом то традиційно ні на що не вплине, хіба що тим самим таджикам запропонують і скупіть свою вину кров'ю на території України і змусять підписати їх контракти? Вони можуть підписувати все, що завгодно. Росія сьогодні проводить відповідний рекрутинг, але питання в тому, що ви задаєте дуже-дуже структурно правильний напрямок думок, да? Напередодні це називає. Але оце напередодні, воно тліє в Російській Федерації. І ми це бачили, коли був цей невдалий переворот вагнерівців. Ми це бачимо по Білгородській області, ми це бачимо от на прикладі цього теракту в Кропосіті. Дивіться, але питання все залежить від одного. Ми про це, знову ж таки, неодноразово вже говорили. Як тільки по лінії фронту буде суттєва тактична поразка Росії, чи як тільки, наприклад, буде очевидно, що падає Крим, ну, наприклад, да, і так далі, то після цього це все напередодні буде реалізовано в достатньо жорстке протистояння по різних там напрямках, але в тому числі, те, про що ви говорите, мігранти будуть атакувати тих чи інших територіях, на тих чи інших територіях, в тих чи інших місцевостях, вони будуть атакувати федеральні структури. Це очевидно, це і Башкортостан може бути, і Дагестан може бути, але це може бути і центральні чорноземні, так звані райони і регіони Росії, де багато мігрантів. І вони, відповідно, будуть відчувати оце падіння федерального центру, ну, практично, яке буде там підступати вже, да, до свого фіналу, то вони будуть атакувати. Бо це напередодні воно є вже в Російській Федерації. Це очевидно, ще раз підкреслюю, це вже півтора роки можна про це говорити, що в них таке відчуття, що щось буде, воно вже тліє. Але питання, знову ж таки, пусковий механізм, тільки виключно тактичні поразки по лінії фронту, суттєві поразки по лінії фронту, а це залежить від двох факторів, від ефективності роботи Збройних сил України, а це ефективна робота, але це залежить від компенсації дефіциту зброї. Знову ж таки, ми повертаємось в оце закоцоване коло, да, коли тобі треба зброї достатньо для того, щоб нанести тактичні поразки, які приведуть до відповідних наслідків на внутрішньому просторі Російської Федерації. От зброя. Ми завжди впираємось в один і в одну і ту ж тезу. Нарешті закінчуйте говорити про можливість про щось там домовитись з Росією. Федерацію закінчуйте взагалі обговорювати. Путін сказав, я не про нас з вами. Ми маємо це говорити, тому що це відповідно має впливи на внутрішній простір України і на війну, яку ми маємо сьогодні. Але я про наших європейських партнерів. Закінчуйте там, скажімо, аналізувати слова, заяви Путіна, тому що вони передбачувані в повному обсязі. Не треба на це реагувати, не треба рефлексувати, не треба думати про що, не треба боятись більше Росії. Треба просто вирішити для себе. Скільки зброї ми знімаємо зі своїх складів і передаємо в Україну? Ще раз, зі складів забираємо і передаємо в Україну. Петріоти, 7 петріотів, давайте. Потім там будемо вже рахувати, хто кому що винен з точки зору грошей. Друге, 200 вам ракет треба щомісяця, там, тормів, скальпів, будь-яких, да, дальнобійних ракет. Даємо. Скільки вам потрібно дронів? Вкладаємось в це. Скільки снарядів? Rheinmetall. Давайте будувати 3 додаткових заводи, щоб мати в місяць додаткове виробництво 50 тисяч там, чи 60 тисяч снарядів. Разом з тим, що ми можемо купити по чеській ініціативі, я думаю, що такі ініціативи треба збільшувати, давайте надавати Україні це все. Чому? Треба нанести тактичну поразку Російської Федерації на полі бою, таку відчутну поразку. І після цього ми з вами навіть будемо просто, ще раз підкреслюю, дивитись от на всі ці прояви конфліктності в Росії, як на початок великого російського бунту. Давайте до зброї перейшли. І тут, відповідно, наслідки ударів по російських НПЗ. Росстат констатує вальне падіння виробництва бензину. Кажуть, Росія зіткнулася з різким падінням виробництва бензина після серії нальотів українських безпілотників, удари яких паралізували роботу великих НПЗ «Роснефті» і «Лукойла». За тиждень, що завершився, випуск автомобільного бензину в Росії впав на майже 7,5% і склав трохи більше 750 тисяч тонн. І тут же ми бачимо, знову ж таки, повідомлення
приміщення або ж колонка The Hill, де написано про те, що прохання від Білого Дому до Києва не бити безпілотниками по російських нафтопереробних заводах. І це фактично означає прохання не бити і не бути настільки ефективними у війні з Росією. Немає таких попереджень, це неможливо. Я хочу, щоб ми з вами все ж таки користувалися логікою. Мені здається, що The Hill і трошки раніше Financial Times трошки не користуються логікою, ну просто не навчають логіці. Да? І мені це дивно. Тому що, дивіться, нафтопереробний завод що робить? Переробляє нафту сиру у дізеля, бензини і так далі. Тобто ви з ринку берете сиру нафту, з глобального ринку, і відправляєте нафтопереробні заводи, і таким чином на глобальному ринку нафти менше. Ціна може бути вища, якщо так примітивно говорити. Якщо у вас НПЗ знищене, а у вас багато сирої нафти, що ви з нею робите? Ви або консервуєте, що невигідно, або продаєте на глобальному ринку. Тобто збільшуєте пропозицію сирої нафти на глобальному ринку. Збільшення пропозиції сирої нафти як впливає на глобальні ціни на нафту марки «Уралс»? Ну, воно буде вище ставати, тобто пропозиція більша, тоді ціна вища. Ну, дивіться, я хочу, щоб люди, які пишуть ці колонки, щоб хоча б трошки повертались в якісь там свої попередні місця, де не навчились математики, не навчились логіці, і трошки прочитали якісь підручники. І тоді вони будуть більш адекватно сприймати те, що відбувається. Тому що збільшення пропозиції сирої нафти на ринку – це зниження ціни. Тому що Росія не продає бензини, які використовує в цій війні проти України, як елемент забезпечення армії. Ну це ж очевидні речі. Очевидні. І тому давайте тоді фіксувати наступне. Перше, не може бути ніякої заборони Україні атакувати те, що дозволяє Росії вести агресивну війну. Друге, міжнародне право. Не те, що чітко говорить про те, що ви маєте на це право. Воно практично говорить, що ви зобов'язані, якщо ви хочете вести ефективну оборонну війну, знищувати ресурсні потенціали країни-агресора. Третя складова. Ну, Україна точно хоче, скажімо так, пришвидшити фіналізацію війни. Як це зробити? При дефіциті відповідної зброї на полі бою і при недефіциті зброї, яка буде знищувати логістику країни-агресора. Ми будемо використовувати можливі інструменти, будь-які можливі інструменти для знищення логістики країни-агресора. Це очевидні речі. Ну і четверте, після 2 років війни, і от про що ми на початку говорили, після всіх цих терактів, які скоює Російська Федерація, атакуючи крилатими, надзвуковими і балістичними ракетами цивільне населення України, ми точно маємо поводити себе трошки інакше, ніж сьогодні поводимо в акваторії Чорного моря, по відношенню до НПЗ чи по відношенню до інших інфраструктурних об'єктів Російської Федерації. Ми точно маємо подумати так, а давайте ми дозволимо Росії дозаправити Ту-22, ну тому що він мало вбив наших людей. Давайте дозволимо йому використовувати паливо, яке ви виготовили на Саратівському нафтопереробному заводі, щоб він приїхав, прилетів. І мені здається, що це нісенітниця повна. І, безумовно, ніхто не може в Україні говорити про те, що ви маєте право щось робити в цій війні, чи не маєте право, тому що це буде якимось чином, дивним, нелогічним чином впливати на, відповідно, ціноутворення на нафтовому ринку. Тут питання ще й в тому, чи впливає це на надання або не надання Україні далекобійних ракет. Тому що про далекобійні ракети ми говоримо вже доволі давно, але от щойно ми впритул наближаємося до відповіді так чи ні, ця відповідь зазвичай звучить ні. Частково дальнобійні ракети нам надаються більш сміливі країни, які розуміють, які наслідки будуть мати ці країни, якщо Російська Федерація залишиться от в цьому мілітарному угарі. Як про Великобританію, наприклад, про наших французьких, італійських партнерів і так далі, вони усвідомлюють повністю. І тому про дальнобійність, коли ми говоримо про надання тих чи інших ракет, це ж не про конкретні нафтопереробні заводи. Це про політичну волю, про лідерство, про репутацію. Ну, тому що дуже подобається, певно, коли репутація в тебе створена відповідно художніми кінокартинами, де ти всіх перемагаєш, да, і практично зупиняєш агресії марсіан на територію Землі. Але в реальному житті ти просто говориш, та ні, ну, ми не хочемо перемагати Росію, навіть коли є можливість це зробити.
що не хочемо, тому що це страшно, і це може привести до на 26 центів підросте ціна за барель там нафти і так далі, і тому подібне. Це трошки дивна позиція, але давайте відповідно. Ну це ж світ, він не ідеальний, і в цьому світі ви маєте просто продовжувати проводити правильні комунікації, тобто продовжувати правильно розставляти акценти. Як ці акценти звучать сьогодні? Перше, Російська Федерація не перебудується. Це буде максимально мілітарна, максимально відмобілізована під війну країна, яка буде атакувати інші країни в тому чи іншому вигляді, тому що це війна для Росії завжди про домінування і про самоіснування, тому що Росія не зможе далі існувати без війни. Друга складова. Закінчити це можна тільки, якщо Росія програє і якщо оця вся кампашка Путін, Патрушев і так далі зникне. А це можна зробити тільки військовим шляхом. Третє, для того, щоб воювати проти кількісних показників Росії, підкреслюю, кількісних, не високотехнологічних, тому що зрозуміло, що все, що Росія говорила напередодні війни і по ходу війни, все це фейки, фікція, абсолютно, да, і так далі. Вони воюють, продовжують воювати кількістю зброї, як такої. А все це можна знищити тільки паритетним обсягом роботи, тобто використанням на полі бою відповідної зброї і використанням дальнобійних ракет для того, щоб знищити логістику інфраструктурну забезпечення армії. Нарешті четверте. Можна, безумовно, продовжувати говорити, це страшно, але все ж таки мені здається, що два роки війни, ефективної війни, яку веде Україна, говорять про те, що страшно, то страшно, але іншого рішення немає, і тому треба справедливо оцінивши ці ризики, проатакувати інфраструктуру війни Росії, знищивши її. Отак це виглядає. До речі, проатакувавши, вихідними була одна із наймасованіших, а може і наймасованіша ракетна атака на військові об'єкти Росії в нашому українському Криму. Кажуть, з 30 ракет вони змогли збити, ну вони кажуть, принаймні, до 10, а там же як було, то вони вже не кажуть. Ну і відповідно тут виникає всіх логічне питання. Ну, те, що там на Росії розказують, що авіацію нашу знищили, то понятно, але тим не менше, в нас ще F-16-х немає, що ми можемо таку масовану атаку влаштовувати на Крим? Немає. Коли будуть F-16-ті уряди, ми ж на початку говорили про це, що обов'язково треба буде розказати, що Україна робить з точки зору війни, і розказати, що в нас вже є ті чи інші інструменти, ну, тому що піар... Це головна зброя, як я розумію, сучасного світу. Да? Ну, тобто треба багато говорити про те, що все дуже ти правильно робиш і так далі. Але між тим, давайте відповідно. Оце якраз і про дальнобійність. Ну, тобто в України є свої відповідні інструменти, які, да, вони не в тій кількості, які хотілося б, тому що, ще раз підкреслюю, є багато, занадто багато логістичних об'єктів, які мають бути знищені. Чому? Тому що це, дивіться, розірвати забезпечення російської армії, розірвати коридори, по яким це забезпечення йде, розірвати ресурсні спроможності, місця накопичення ресурсу і так далі, розірвати оці склади чи оці нафтопереробні заводи. Це ключові сьогодні елементи війни, тому що без логістики Росія, яка воює кількісно, нічого зробити не зможе. І тому, безумовно, потрібно збільшувати кількість цих ресурсів. І дальнобійність, яка сьогодні є в Україні, вона вже використовується. Чому і це виглядає так ефектно на півдні країни і так далі. Але не вистачає головного, не вистачає масштабування цього. Ну, тобто кількості ракет, які можна було б використати. Тобто багато чого в цій війні можна було б пришвидшити, давайте відповідно про це говорити, якби кількість була, наприклад, не 10, а 100. Ну, тобто не 10 ракет, а 100 ракет. Да? І відповідно, все, що відбувалось би на півдні України чи там, скажімо, в ресурсних місцях Російської Федерації, на окупованих територіях чи на прикордонних територіях Росії, все це виглядало б зовсім інакше. А це відповідно провокувало б істерику в Росії, відповідно психологічні певні занепади. Ну і відповідно, оце, що ми з вами говорили трошки раніше, оце напередодні воно вже якось би починало потрошку реалізовуватись на рівні там мігранти, які атакують федеральні центри в Російській Федерації. Ну і давно не було цих улюблених нами новин про якісь конкретні терміни, а саме 5-8 місяців. Значить, The Economist пише про те, що наступні 5-8 місяців можуть стати вирішальними у війні в Україні. При цьому вони кажуть, що протягом найближчих кількох місяців російська окупаційна армія може посилити свій наступ. Водночас Україна зіткнулася з проблемами зі зброєю, мобілізацією і будівництвом оборонних споруд. Ну, принаймні, так вважає The Economist.
Ну і відповідно питання до вас. Як ми дивимося на наступні 5-8 місяців, наскільки вони для нас оптимістичні, наскільки думки The Economist сходяться з реальністю в Україні? А чому The Economist не ставить питання трошки інакше? А чому Україна, яка веде війну з Росією, зіткнулася з дефіцитом снарядів? І чому цей дефіцит впливає на той перебіг подій, який вони оцінюють негативно? І чому, наприклад, якщо очевидно, що два роки Україна стримує, ефективно стримує Росію, і Росія нікуди не просувається, чому саме через дефіцит зброї, яку з партнерами обговорили, а Росія свій дефіцит зброї компенсувала з іншими партнерами, зі своїми, з тією ж Північною Кореєю і Іраном, то чому Україна має цей дефіцит досі, при тому, що її підтримують найбільші економіки світу? А в той же час Росія, яка також має певні дефіцити, не має проблем з амуніцією, тому що її підтримують найгірші економіки світу. А чому The Economist, ще раз кажу, The Economist, да, тут назва навіть конкретно говорить, чому вона не говорить про цю невідповідність ВВП з одного боку і ВВП з другого боку? Чому вони говорять, що все, кінець, 5-8 місяців? Ну, я нагадаю, що на початку війни взагалі трошки інші терміни називали. Ну, тобто, чому не можна написати статтю з початком? Нам подобається дивитись, як за того, що найбільші ВВП світу не можуть надати необхідну кількість, тому що це війна не країни проти країни, а війна альянсу проти альянсу. Демократичного альянсу проти авторитарного альянсу. Нам подобається дивитись, і ми будемо дуже задоволені 8 місяців дивитись, що неспроможність величезних високотехнологічних ВВП наситити свій альянс відповідною зброєю дозволить нас спостерігати, як люди, які не хочуть здаватись, ставати на коліна, не хочуть загинути, вмирати і так далі, мають це зробити. Тому що ми не можемо, наші ВВП настільки потужні, що вони не можуть скомпенсувати те, що роблять ВВП найгірших економік світу. А на це питання, бачите, вже відповідає The Times, де вийшла стаття Єна Мартіна, яка називається «Настав час поговорити про падіння Києва». Каже, на дворі липень 2024-го російська армія стоїть біля воріт Києва. І якби тільки Захід прислухався і зробив більше, коли хоробрі українці благали про допомогу, це могло би кардинально змінити ситуацію. Це абсолютно правильна постановка питання. Це єдина правильна постановка питання. І треба в цій постановці продовжувати. Перше, закінчуйте з бюрократією, закінчуйте з колективним мисленням, закінчуйте з нерішучістю, закінчуйте з своїм традиційним, а давайте ще поговоримо, закінчуйте з піаром, закінчуйте з тим, щоб казати, ну це ж Росія, це ж так страшно, Путін сказав, що в нього є циркон, ой, йоле, давайте якось думати, це ж небезпечно. Закінчуйте з прогнозами, що через 3 роки будемо воювати з Російською Федерацією. Да не будете ви воювати з Російською Федерацією. Ну не будете воювати, немає кому воювати. Ну це ж фікція. Закінчуйте з тим, щоб сказати, ну це ж неможливо, 100 тисяч снарядів в місяць, це Росія, там Північна Корея може стільки виготовити, а ми ні, ми не спроможні. Це дуже тяжко, це ж снаряд, це ж така високотехнологічна зброя, це неможливо зробити. От коли ви це все закінчуєте говорити і починаєте говорити трошки про інше, говорити, для нас важливо, щоб Російська Федерація програла. Чому це важливо? Тому що нам треба повернути глобальне право. Нам треба повернути розуміння іншими країнами з нестабільними політичними системами, що якщо ти порушуєш глобальне право, ти будеш примусово покараний, юридично, фізично, немає різниці. Третє, нам обов'язково треба військових злочинців притягнути до відповідальності, посадити їх відповідно на скам'ю підсудних і відповідно провести великі трибунали. Чому? Тому що це буде мати суттєві психоемоційні впливи на людство в цілому. Якщо ми цього не зробимо, то війна буде єдиним інструментом зовнішньої політики. Четверте. Ми маємо підтримувати Україну, тому що Україна протягом цих 2 років демонструє абсолютно просто фантастичну психологічну готовність виграти війну в того, кого ми вчора люто боялися. Крім України, проти Росії воювати ніхто не зможе так, як це робить Україна і українська держава. І тому висновок. Закінчуємо розмови.
Україна витримає це, але ми для цього маємо зробити три речі. Перше, швидко побудувати додаткові військові виробництва, проінвестувавши їх. Друге, швидко роззброїти свої склади і надати на поле бою все, що необхідно Україні. І нарешті третє, емоційно підтримати Україну, говорити, що вони в будь-якому випадку можуть на нас розраховувати, і ми це будемо робити, тому що ми поряд, ми за ними, ми поряд з ними, ми ніколи не будемо боятись, тому що вони не бояться цієї війни. Пане Михайле, я тут, ну, я розумію, і тут знову ж таки насамперед скажу, що я, як і кожен українець, хоче повернення до кордонів 91-го року з Сходом і з Кримом. А якщо подивитися з сторони наших західних партнерів або західних країн, то, знову ж таки, в мене виникає питання, тобто вони ж в будь-який момент могли надати таку кількість зброї, щоб ми, наприклад, повернулися до кордону 14-го року, да, до цієї лінії розмежування, яка пролягла на Сході, і, відповідно, сказати далі, а далі розбирайтесь самі. Це що? Це страх, що ми на цьому не зупинимося і підемо далі? Це ж не означає, що це поразка Росії. Це не означатиме перемогу України. Це означатиме, що ми відідвинемо її далі. Тим не менше, ми не маємо тієї зброї, не маємо її в такої кількості, щоб хоча б ці питання закрити самостійно з їх допомогою. Це складніше, це внутрішній психоемоційний стан. Вони не можуть все ще усвідомити, що країна, яка дійсно вважалась максимально монструозною, що вона може програти. Ну, що її дійсно можна перемогти на полі бою. І навіть попри те, що два роки це демонструється Україною, вони все рівно продовжують не вірити в це. Хоча риторика змінилась, хоча вони говорять, що Росія має програти і так далі, але внутрішньо підсвідомо, да, це вже такий не фройдівський комплекс, да, а психоаналітичний комплекс в цілому. Тобто вони підсвідомо все рівно самі себе стримують. Це неможливо. Це неможливо повірити в те, що Росія, яка довгий час нас всіх лякала, що вона не є монстром, який не вміє програвати. І от оце є стримуючим фактором. Бо дивіться. Ну, що таке програш Російської Федерації? Це ж не питання вже кордонів, тому що зрозуміло, от ми починали з цього. Зрозуміло, що як тільки тактичні поразки Росії будуть по лінії фронту, це не питання вже території. Це питання в тому, що в Росії почнеться оця вся обвальна ситуація. І це приведе до абсолютно невійськового звільнення окупованих територій навіть. Може привести, як один із сценаріїв, ну, треба дивитись, да, як будуть розвиватись події, тому що хтось там може бути відморожений, до кінця буде сидіти, наприклад, на Харківському напрямку і так далі. Але очевидно, що сьогодні не ситуація 14-го, кордонів там 14-го року, 91-го, ситуація зовсім інакше виглядає. Ситуація виглядає так, що Росія настільки слабка внутрішньо, так, вони мають велику кількість ресурсу на лінії фронту, вони воюють, абсолютно велика, безумовно, там просто безумна кількість оцих мобілізованих і так далі, і тому подібне. Але що ми бачимо з точки зору навіть цього теракту в Кроку-Сіті, що ми бачимо в Білгородській області, що ми бачили після маршу вагнерівців, і так, ми бачимо, що силової вертикалі внутрішньої немає. І вони в очікуванні, як ми ж сказали, в очікуванні. Як тільки трошки щось почнеться на лінії фронту, як тільки буде зрозуміло, що треба займатися перерозподілів територій, майна в Росії, ми побачимо внутрішній величезний бунт. І це буде поразкою Російської Федерації. Але це не можуть повірити західні партнери. От напередодні краху Радянського Союзу, ви ж пам'ятаєте? Вони абсолютно не вірили, вони навіть не могли, коли вже почалось все, після путчу, особливо серпневого путчу, вони все рівно не могли усвідомити, що СРСР вмерло. Ну, зрозуміло, не до кінця, як ми сьогодні бачимо, да, Путін там пробує реанімувати труп СРСР, але між тим, вони не повірили, вони настільки не прогнозували це, так само і сьогодні. Вони не можуть повірити, що Росія може втратити оцей свій глобальний ореол країни-монстрів. І це єдиний підсвідомий фактор стримування. І тому ви абсолютно праві. І вони тоді думають, так, але ж вони ж не програють, а тоді нам треба зброю на складах тримати, тому що вони будуть розуміти, що в нас на складі стоїть три Петріота і на нас не нападуть. Ну, розумієте абсурдність цього? Ну, тобто, знаєте, це говорить про те, що якщо масштаб особистості не відповідає виклику, який сьогодні є, за який ця особистість має відповідати, ну, тоді цей виклик буде продовжувати. Тому що масштаб не відповідає, ти не готовий надати відповідь. І, на жаль, сучасні політичні еліти
в низці країн не готові надати оцю відповідь. Тобто риторику змінили, очевидно розуміючи, Російська Федерація – це вкрай негативний фактор, який буде суттєво впливати на безпеку Європи, але надати логістичну відповідь все ще не готові. Що для цього нам треба з вами робити? Продовжувати тиснути, продовжувати пояснювати, продовжувати давати ці аргументи, які ми зараз обговорюємо, що немає виходу, немає компромісу, немає переговорних столів, немає можливості домовитися з Російською Федерацією, тому що це війна не про територію. Я про це постійно говорю. Це війна про домінування і про відсутність чи присутність тих чи інших прав. Давайте від Росії ще до Польщі, бо кілька питань з того приводу маю. Зокрема, на кордоні з Польщею, кажуть, збільшилися черги і причина наближення Великодніх свят. Державна прикордонна служба, зокрема, просила обирати альтернативні пункти пропуску. Це стосується громадян України. Найбільш завантаженими пунктами залишаються Краковець і Шегині. При цьому протести польських фермерів, протестувальників, не знаю, вони продовжуються на українських кордонах, чомусь припинилися на кордоні з Білорусію, тому що, кажуть, Великодні свята, тому 5 днів потривав той протест і на тому поки що завершений. І цього дня прем'єр Шмигаль прибув до Варшави на міжурядові консультації за участі прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Там спробувати будуть вирішити суперечності і там у відносинах між країнами. Я так розумію, що мова йтиметься про кордон і не лише. Мова йтиметься про наші економічні відносини, тому що сьогодні це ключовий чинник, який так чи інакше створює ці всі спекулятивні інформаційні хвилі, які, в яких ми живемо вже останні там півроку чи навіть трошки більше. Мені здається, що це непогано, коли уряди консультуються, певно будуть створені якісь можливості постійно консультувати щодо оцих економічних, скажімо так, негараздів між нашими країнами. Але ви праві, було б бажано все ж таки приймати відповідні рішення трошки швидше, з урахуванням того, що це ж протести виробників сільськогосподарської продукції по всій Європі, і що це скоріше має відношення не до двосторонніх відношень Україна-Польща. Просто ми заручниками є, тому що для нас це війна, і блокада кордонів, вона створює оці додаткове психоемоційне, знову ж таки, навантаження на нас з вами. Але це ж проблема Європейської комісії в цілому щодо дерегуляції ринку, щодо дотації на цьому ринку, щодо зеленого переходу і так далі. Треба просто, знову ж таки, ми повертаємось до того, що треба швидше приймати відповідальні рішення. Якщо це провокує отакі наслідки, які ми сьогодні бачимо по всій Європі, то треба, певно, якось працювати, пояснюючи, розпаковуючи і не робити так, що між двосторонніх відносинах ми маємо сьогодні оці проблеми, які є в нас Польщі. Але давайте знову ж таки будемо свідомі того, що в будь-якому випадку економіка – це ж про конкуренцію, це ж про доходи, це ж про гроші. І якщо ми з вами хочемо зайти на єдиний економічний простір Європи, то це означає, що ми маємо бути готовими до цих конкурентних тяжких воєн, мається на увазі економічних воєн, і в тому числі по відношенню до наших сусідів. Ми маємо бути свідомими, що вони будуть протекціоністськи блокувати можливості України, тому що це буде підвищувати конкуренцію на відповідних ринках, галузевих ринках. Але між тим, я думаю, що всі ці питання можна буде владнати. Єдине, мені б хотілося, щоб Польща поводила б себе більш жорстко, наприклад, по відношенню до Російської Федерації. Ну тому що якщо посол Андрієв заявляє, що я там не хочу навіть приходити у ваше міністерство, хто ви такі, коли тебе викликають щодо прольоту російської ракети над повітряному просторі Польщі. Ну, мені здається, що треба більш жорстко на це реагувати. Треба просто зафіксувати. 24 години Андрієва немає в Варшаві. От тоді це буде говорити про репутацію України, про готовність її до жорстких рішень. Ви абсолютно праві. Якщо вже після протестів проти України, проти зерна українського, якщо вже з'ясовано, що Росія спокійно через білоруський кордон там відправляє низку, велику низку обсягів російського зерна в Європу, то треба, певно, вже і з цим працювати. Ну, власне, як Латвія каже, не подобається нам ваша провокативна поведінка в нас. Зібрали речі, можете їхати назад на свою російську територію, якщо вам там більше подобається. Пане Михайле, забула ще кілька цитат з іноземної преси у вас поточнити, тому що Bloomberg писав про те, що нібито президент Франції Еммануель Макрон розізлив Сполучені Штати своїми заявами про відправку військ до України, а потім Держдеп вийшов і сказав, що Макрон, він, звісно, союзник Сполучених Штатів, але американських військ в Україні не буде.
тут, знову ж таки, до іноземної преси, наскільки ці слова там відповідають дійсності і чи дійсно розізлив пан Макрон наших союзників такими заявами? Я не думаю, що він розізлив. Мені здається, що якраз таки він публічний простір втягнув дискусію, необхідну на сьогоднішньому етапі війни, про готовність Європи до тих чи інших відповідальних, більш відповідальних дій. Ну, безумовно, давайте будемо робити з посилання на президента України, який чітко фіксує, давайте так, національні контингенти національними контингентами, ми розуміємо, що це довга дискусія, але принаймні ця дискусія, ми так вважаємо, може спробувати прискорити постачання відповідної техніки в Україну. Ну, тобто, якщо ви вже готові говорити про контингенти, то певно на цьому етапі війни потрібно, щоб все ж таки більш швидко і в більшому обсязі до нас йшла зброя. Тому що користуватися цією зброєю ми вміємо самостійно. І так далі. Але мені здається, що це все спекулятивні заяви, що там Макрон когось розлютив і так далі. Мені подобається, навпаки, позиція пана Макрона, він відповідно говорить, давайте дискусію вести більш об'єктивно. Що таке більш об'єктивна дискусія? Це давайте говорити про відповідно ті ризики, які ця війна все більше і більше генерує для Європейського Союзу в цілому, ну чи для країн демократії. Це непогана дискусія. Чи може це дратувати партнерів? Ну так чекайте, союзники і партнери для того і є, щоб можна було провести будь-яку дискусію, навіть достатньо жорстку. Інакше, інакше це виглядає дивно. Ми союзники, але давайте ви будете нічого не говорити, будете тихенько сидіти і трошки дивно це мені виглядає. Ну і, власне, тоді ми отримуємо те, що пишуть вже зі сторони Великобританії, коли кажуть, що британські військові не змогли би воювати з Росією довше 2 місяців. Але давайте тут, знову ж таки, вони пишуть правильно, справедливо, без підтримки союзників. І це про що ми з вами неодноразово говорили. Жодна країна Європи, навіть великі країни Європи, не могли б воювати один на один з Росією. Чому? Тому що Росія – це мілітарна країна. Вони накопичували ще з Радянського Союзу, чи вивезли з інших республік, бувших радянських, до себе велику кількість зброї. Росія абсолютно не гуманістично ставиться до свого населення. І так далі. І жодна країна, яка живе в інших принципах і в інших правилах, не могла б один на один воювати з Росією. Але от Альянсом точно можна воювати. І більше того, Альянс, який, ще раз підкреслюю, з точки зору ВВП набагато більший, потужніший і високотехнологічніший, ніж Росія, взагалі має вигравати в одну калітку, як це говорять. Да? Ну, тобто, треба припинити, оце є проблема психологічного стану відповідних лідерів, ну, в інших країнах. Ну, треба вже припинити себе накручувати, це Росія, ми так боялись, це русський мір, ми так боялись і так далі. Треба прийняти рішення. Добре, з точки зору технології ми набагато більш потужніші, давайте виграємо цю війну, а потім будемо говорити, кого і навіщо будемо продовжувати боятися. Пане Михайле, я дякую вам за розмову і кажу до наступних зустрічей. Дякую вам, да, до наступних зустрічей. Радник глави ОСУ президента Михайло Подоляк був з нами цієї години. Дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Дякую за те, що підписуєтесь на YouTube-канал 24-го каналу і на YouTube пана Михайла Подоляка. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами і па-па.